Це не лише кав'ярні і кафе, це, можливо, і якісь кавові точки у магазинах. Ні для кого не секрет, що на сьогодні багато є таких точок і в торгівельних центрах, і на вокзалах, і на ринках. І... Тобто це досить такий великий об'єм. Досить велика кількість, і ми навіть чули цифри інших міст, кажуть, що Хмельницький лідирує. Що, ну, принаймні по кількості точок на одиницю населення, що, тобто, у нас досить потужно.